З усіх усюд говорять «полюби себе», але багатьом не втямки, що для цього потрібно зробити. Як варіант, одягти найкрасивішу сукню і зробити красивий, якісний професійний макіяж. Він беззаперечно вплине на ваш настрій, на ваш зовнішній вигляд, а відтак і на самооцінку. Чи не усе про цей вид мистецтва знає наша сьогоднішня ранкова гостя Наталія Кононюк. Доброго ранку, Наталія. Доброго ранку. Я думаю, що ви зі мною погодитеся з тим, що дійсно макіяж додає впевненості, власне, як і одяг. Чи взагалі можна порівняти макіяж із одягом? Я думаю, що це дуже гарне висловлювання, макіяж порівняти з одягом. Але, звичайно, так як я візажист, я буду більше говорити про святковий одяг, ніж щоденний. Тому святковий одяг, він, звичайно, вдягається до події, туди, куди ми йдемо, як ми себе хочемо представити. І це наше лице, це наше представлення нас. Тому інколи мені подобається, як жінки експериментують з собою, хочуть щось яскравіше, щось інтенсивніше, а можливо навпаки ніжності. І досить часто буває так, ой Боже, я така, я не знаю, як, мені якось так от незвично. Я такою ще не була. Або так? Не такою не була, так. Ой, а вії, якось я їх тим відчуваю, наприклад. Я завжди кажу, ну, є в нас у жінок туфлі, які ми вдягаємо тільки в автомобіль, в кафе, сидимо красиво, відбудемо туфлі, плаття і вертаємось додому, так? Ну, тому макіяж деколи мусить бути таким, що от ми його несемо. Ми повинні бути цей вечір акуратні, шикарні, красиві і нести, звичайно, цей образ. Як зрозуміти, який стиль тобі личить? Як зрозуміти, яку частинку тебе варто показати у тій чи іншій події, на той чи інший захід? І чи взагалі можна говорити тут про власний почерк, якщо ми говоримо про макіяж? Якщо говорити про макіяж, власний почерк, ну, у всіх у нас є цей стержень, що ми любимо. Хтось любить яскраві кольори, і, звичайно, це буде присутнє в яскравості макіяжу. Це будуть або виділені очки, або якийсь наданий колір, або ж все-таки виділені губи. Тому стиль у нас у жінок, ну, 100% кожного є свій. Якщо людина все-таки не знає, як його знайти, звичайно, в перший же ж вечір такі експерименти не потрібно робити. Можливо, потрібно походити, наприклад, на якісь корекцію брів і поговорити з візажистом, що б мені сподобалося, як. Ну, тобто спілкуватися з представниками сфери краси і потрішки вчити себе стилю, що зараз трендовано. Ну, не всі ми можемо дивитися тільки на макіяж. Кожен зайнятий своєю роботою і має свої роботу. У кожній сфері є свій спеціаліст. А спеціаліст завжди поговорить. І коли люди ходять, дівчата, я бачу, що в них зовсім інший стиль, ніж в тих жінок, які не користуються послугами сфери краси. Треба звертатися до спеціалістів, і в такому випадку вам обов'язково допоможуть. Ще можу порадити, кожна з нас, напевно, любить якусь кіноактрису. Десь імпонує якась сусідка, наприклад, що гарно вдягається. Ну, можливо, там підглядати стиль одягу, що ховається, як вдягається, як фарбується, і, звичайно, слідувати десь, якщо вже зовсім немає свого бачення. Я переконана, що ви як спеціаліст, дивлячись на людину, щитуєте її, можна так сказати. Що можна, в принципі, сказати про жінку, подивившись на її макіяж? Якщо це святковий макіяж, і якщо жінка яскраво нафарбована, звичайно, вона не боїться уваги. Ну, тобто вона готова до того, що їй скажуть комплімент, до того, що до неї зможуть заговорити, до того, що вона, ну, буде яскрава і її помітять. Тому, я думаю, тут не бояться уваги жінки, так, на святковому макіяжі. Якщо брати буденність, то жінки, я би сказала, щитується те, акуратно це виконано чи ні. От в буденності це в більшості такому. Ви розумієте, акуратно, який майстер працював. Так. Тому що якщо неакуратний макіяж, і ти бачиш, що це все розпливлося, якось неакуратні ті брови нафарбовані, але фарбується, це ж видно, правда, коли акуратненько, коли ні, і коли симпатія йде, і хочеться щось підправити, чи сказати, підітріть собі губки. Буває таке? Так? Ну, я думаю, що в кожного, навіть в будь-якої людини, навіть чоловіки інколи можуть сказати, в тебе тут туш відпечаталася. Макіяжі, в принципі, в які закохуєшся, я так би сказала, про ваші макіяжі, тому що я їх бачила. Я пропоную нашим телеглядачам подивитися кілька ваших фоторобіт і зробити власні висновки.
будь ласка, чи існує якийсь універсальний макіяж для того, аби виглядати ефектно? От точно буде личити абсолютно усім. Чи все-таки потрібно шукати і обирати щось своє? Звичайно, існує. Якщо ми все зробимо дуже гармонізації до вас, тобто як підібрати взагалі кольори? Можна дивитися на людину, на волосся, на брівку, на колір очей, на тон шкіри і все це гармонізувати в цих кольорах. Всім підійдуть гарно зроблені брівки, всім підійдуть гарно профарбоване тушю вія, гарний, шикарний тон обличчя, тому що коли я фарбую дівчат і наношу вперше це тон обличчя, всі сидять і кажуть, боже, мені вже нравиться. Майже все готово, так? Так, ну, і звичайно цей образ скрізь підійде, і губки в натуральних відтінках. Тому цей макіяж підійде під будь-який образ, але існують і інтенсивні макіяжі, які можна підібрати теж під будь-який, в принципі, одяг. Це, можливо, це більш стиль дівчини, і вона може міняти пару образів за вечір. Є ще така штука, як тренди, так? І я не знаю, хто їх задає у б'юті-сфері, але вони є. І кожен раз, кожного року вони змінюються і пропонується щось нове. Що у тренді 2022 року і чи завжди ви на них орієнтуєтеся, на ось ці тренди? Чи все-таки левову частину ви віддаєте тому, як виглядає людина, яка вона особистість, і вже на це орієнтуєтеся? Індивідуальність завжди повинна бути врахована. Ну просто це 100%. В трендах буде, звичайно, не виходить з трендів здорова, гарна шкіра. Це перше, що буде завжди, напевно, модно. Далі це, звичайно, брові. Зараз вони м'які, розчесані, без таких чітких ліній. Дуже трендово, скажем, і не завжди це повсякденність буде, це різнокольорові стрілки. Стрілки таких більш кислотних навіть відтінків. Але це коли ми говоримо про якісь святкові нестандартні образи. На щодень ви б не радили такого робити? Стрілки точно ні, ну хіба можна розбавити свій день. Губи глянцеві більш будуть, можливо, модніші. От, багато блискіток зараз модно. На щодень в тренди, звичайно, старатися шкіру підтримувати в гарному стані і, можливо, запитатися у візажиста, які відтінки і як гарно все-таки її зробити. Охайні брівки і губи. Оце на щодень. Я переконана, що ви як візажист спостерігаєте за нашими волинськими дівчатами, жінками, напевно, робите якісь свої певні висновки з приводу того, вміють вони фарбуватися чи не вміють. От як ви вважаєте, навчилися наші волинянки фарбуватися? Наші волинянки дуже гарні дівчата, насправді дуже гарні, тому багато кому і без нафарбовування вони гарно виглядають. Не знаю, чесно вам скажу, на даний момент настільки робота, якийсь магазин, дом, що мені дуже важко зорієнтуватися, там, відкрити очі і закцентувати увагу, ну як наші волинянки все-таки фарбуються. Але ті, хто приходять до мене як клієнти, вони реально мають стиль. Мені настільки подобається, які вони мені показують макіяжі, щоб я зробила. Ну, можливо, звичайно, вони дивляться вже мою сторінку, вже дивляться мій стиль, і тому приходять і кажуть, ось таке я хочу. Але приємно, що справді це в топах. Беруть візажі і хочуть їх, ну, в повсякденному житті втілити. Тому, до речі, є стиль і смак. Це круто. Але, до речі, бувають такі випадки, коли жінки дійсно таки намагаються вдома відтворити якийсь макіяж самотужки, який десь там підгледіли. Чи то у вас на сторінці, чи то на сторінці іншого візажиста. Ну, тут уже немає значення. Як ви до цього ставитеся? Бо навіть якісь тренди намагаються відтворити. Як ви до цього ставитеся? Чи вважаєте ви, варто з таким експериментувати? Чи все-таки в першу чергу таки ліпше звернутися до спеціаліста, який покаже, принаймні, як це буде виглядати на вас? Скажу вам так, що я тільки за. За ці експерименти. Хай вони навіть можуть бути не дуже вдалі. Але тут треба важливо зрозуміти, напевно, чи варто потім з дому виходити. Ну, але ж можна спробувати і змитись все-таки. Ну, правда? Без тренувань, без невдач нічого не вийде. І саме головне, це не смертельно. Це не водити машину, я нічого не знаю, сіла і поїхала, правильно? Все-таки тут можна собі піддивитися, купити, це все є в магазинах.
І скажу вам, ті, хто пробував, набагато мені, в принципі, проще їм пояснити, що не так. Вона приходить і каже, я нафарбувала чорні очі, я як панда була, що не так я робила? Наприклад, фото показує. І, звичайно, я вже покажу, ось тут лінія сюди, а тут ви сюди наклали. Точно! І людина знову тренується. І вже зовсім інше, вона враховує свої помилки. Тому тренуватись треба. Я навіть люблю, коли молоді дівчатка, да, деколи неакуратно, да, лінії не ті. Але якщо це постійно і піддивлюватись, і прислухатися, звичайно, стиль, акуратність, воно все витренується, бо рука ну, не може зразу взяти і стрілу нафарбувати. А ви любите експериментувати? От мені здається, що у кожного візажиста там всередині живе такий маленький творець, який інколи просто рветься назовні і хоче показати, що він може. Звичайно, свій стиль в мене вже теж десь сформувався, мені, можливо, щось важко вже так прямо креативно, але втілювати, в мене робота, де можна втілювати всі свої ідеї, де дуже багато в нас гарних дівчат, вміють позувати, гарно це представити, і це реально красиві роботи, ти кайфуєш від цього. Втілюю в ідеях своїх творчості. До речі, напевно, знімки хороші зробити із якісним макіяжем, це теж мистецтво, тому що так, далеко зараз... не завжди можна передати все. Зараз візажист не така проста професія, як раніше ти купив косметику і все. І якби там сусідку ту нафарбував. Зараз візажист професійний, це, звичайно, гарна сторінка оформлення, досвід, гарно нафарбувати людину акуратно, час, який затрачається на це. Ми навіть можемо бути психологами, тому що дуже часто треба підняти настрій, треба людину комфортно їй зробити. Ну і фотографії зробити для кожного візажиста – це теж нюанс великий, тому що, ну, а де ми ще покажемо свою роботу? До речі, про психологію, про самооцінку і вміння підняти настрій. Мені здається, я можу помилятися, але в моєму житті точно так. Коли у тебе красивий макіяж, ти дивишся у зеркало, розумієш, о, красуня. Настрій, відповідно, піднімається. Чи помічали ви за своїми клієнтами, як змінювався їхній настрій? Там, до і після, так? Не лише по фото, а й по настрою їх. Ну, це, напевно, постійно. Постійна моя енергетика, не тільки в коштах, щоб заробити, скажімо, а в тому, щоб побачити настрій. Тому що мені дуже важливо, щоб людина пішла з настроєм і бачила, наскільки... От вона несе, і це красиво. Я дуже люблю, коли роблять своїм мамам або подругам такі подарунки, як макіяж, і навіть тим, хто ніколи собі цього не дозволить. І такі дівчата або жінки, вони приходять, і вони навіть не думають, що щось можна. Але порівняти, чому потрібно саме на цей візаж піти, чому потрібно це відчути. Тому що сфера краси – це перше слово. Коли ти приходиш перед зеркалом з лампочками, коли багато баночок красивих, кісточки, коли це все свіркає, світиться, крема на тебе наносять, це все пахнюче, гарні рухи, м'якенькі. Люди вже на перших порах, коли їм наносять, в них очі закатуються, бо, боже, я видихнула, мені наносять. Вона... А ще й очікувані краси. Такий своєрідний і по чуть-чуть людина все гарніше. Як жінка може не нести красу? А ми всі знаємо, коли ми щасливі, ми, напевно, ощасливимо всіх довкола. Жінка зробить дуже багато всіх щасливими, і ось саме така енергетика, коли вони виходять, я сама запалююся, знаю, для чого я працюю, чому я це обрала, скажімо, цю професію, це дуже круто. Дуже люблю ще, коли на день народження собі роблять і макіяж, тому що навіть, якщо людина не святкує навіть день народження, але вона дома з рідними, і вона йде на макіяж, для неї це свято. Тому що часто жінки кажуть, ну це егоїзм, ну як я так піду і на макіяж, мені треба зібрати чоловіка, дітей там на якусь свадьбу, а я вже там собі цей. Якось так багато ще жінок відчувають це як егоїзмом. А от на день народження, ну це ж для подарунок. Мене. Так, да, всі вітають, і вона каже, я пішла на макіяж, тобто, і вона собі подобається. І справді день народження є повноцінним. І це, знаєте, той рік туди, рік сюди, вже не так помітно, бо ти красивий. Є в цьому щось. Але, знаєте, бувають такі випадки, коли ну, от не подобається тобі макіяж, от можна потрапити до рук непрофесіонала або не твого візажиста. Як зрозуміти і знайти ту людину, з якою вам буде дійсно і комфортно працювати, і результат якої вас точно потішить? Є багато моментів, як знайти візажиста. По-перше, це можна подивитись його роботи в Інстаграму, у Фейсбуці. По-друге, це, звичайно, візажисти дуже часто виходять в ефіри, спілкуються або в сторіс, і ти можеш вже
почути, побачити, наприклад, цю людину, навіть по розмові можна інколи відчути, підходить тобі ця людина чи ні, правильно? І якщо не сподобався макіяж, в більшості я, хай мені вибачать новачки, але коли ти вчишся, я навіть себе згадую, ти вчишся якогось шаблону, от так тебе навчили, і тобі зараз хоча б це відпрацювати. І коли приходять індивідуальність, ти переживаєш, боже, а чи я те нанесу, а чи те, а чи сподобається, а що говорити, а лінія, ой, тут скривила, ай там це підправила. Тобто дуже багато переживань і трішечки шаблонність іде в новачків. Тому думаю, що тут може бути не спрацювати індивідуальність і не почути людину. Коли ти маєш багато досвіду, я можу поетапно питати на процесі макіяжу, пояснювати свої дії, розказувати, чому це, як це буде виглядати потім, як воно буде при певному світлі. Тому, напевно, в мене більше досвід і вже така спокійність. Як давно ви в б'юті-сфері? Напевно, вже 8-9 років. Час. Вам, напевно, довелося багато трендів спробувати, пережити. Багато трендів і багато характерів. Ну, але це досвід. Ви знаєте, кожна, скажімо, вредна клієнтка – це дуже велика, колосальний досвід. Дуже багато майстрів зляться із-за того, що прийшла людина і щось там почала сказати «так, мені не так, мені не так». Але це колосальний досвід. Як спілкуватись надалі з такими людьми? Як задовольнити ось цю жінку, яка хоче іменно так? Ну, звичайно. Ви не відсіюєте таких клієнтів. Угу. Зараз, до речі, б'юті-сфера розвивається просто шаленими темпами. Як ви думаєте, з чим це пов'язано? З настроєм жінки. Що жінки такі стали впевнені? Ми повинні бути красиві, ми повинні відчувати. Ми з дитинства і молодості маємо стільки уваги. І коли вона втрачається, ну як це так, не мати цю енергетику? Хочеться, кожній жінці хочеться, я думаю. Тому шаленими темпами розвивається це все, щоб знайти ті кольори, ті текстури, які будуть, звичайно, подавати красу. Тому що на щось красиве дивитися – це окові миле, правильно? Ми їдемо десь в подорожі і дивимося на красу, ми заряджаємося. Так само жінка на себе хоче дивитися. Ну, в зеркалі бачу. Ви сказали, що ви у б'юті-сфері 8-9 років. І, напевно, ви вже можете простежити, як і жінки змінюються, так? Напевно, 8 років назад вони трішки інакше мислили, ніж зараз. Звичайно, міняються думки жінок. І діти ростуть моїх клієнтів, і вже, знаєте, багато кого і випускниць починаєш випускати. І сімейний візажист. Але чи міняються думки? Міняється все. І дуже мені це подобається, тому що жінки стали молодші. Молодість дуже зараз продлівається, скажімо, словом. Тому, не знаю, я навіть не бачу змін. От ідемо всі в ногу. Можливо, до мене такі клієнти ходять. Так, це вже, знаєте, вік точно не запорука того, щоб бути щасливою. Навпаки, навіть швидше. У візажиста є візажист? Тому що я знаю, психологів є психолог. У візажистів є свої люди? Я працюю з напарницею, з Оксаною, яка теж робить макіяж. Інколи я їй теж довіряю своє лице. От, напевно, їй більшості випадків. А в таких відповідальних моментах мені вже простіше, звичайно, самій собі зробити. Але відчути оце, якщо ми йдемо на якісь вечірки, і ти мене нафарбуй, я тебе, мені теж хочеться посидіти, щоб мене мазюкали, як кажуть, щоб накладали всі ці гарні текстури пахнючі, і насолодитись цим процесом. І ти сама розумієш, чому люди до тебе ходять, тому що це дуже приємно. Що вас найбільше тримає в ось цій сфері краси уже? Що є вашим головним мотиватором, вашою головною цінністю? Ну, напевно, все-таки це моє. Ну, скільки я себе пам'ятаю, я фарбувалася. Я, в принципі, маю економічну освіту, і відразу після інституту я пішла в економічні сфери роботи і в банку, і в логістичній компанії. Але я завжди фарбувалася. Навіть я, згадуючи себе, що я туди ходила, я завжди фарбувалася. І коли я пішла в декрет і почала вже вчитися цьому для себе, але як на візажиста, мене це потягнуло. Що мене тримає? Тримає
фарбувати макіяж. Ну, я не знаю, я вже напевно не представляю без цього всього, без цих всіх баночок. Ви зараз не тільки фарбуєте, а й вчите цьому інших. Так. Розкажіть про це. Це теж мені дуже хотілося навчати дівчат. Я дуже старалася. У мене, в принципі, великий дуже досвід. Я випустила, напевно, більше 200 дівчат. Це не тільки Луцьк, це, звичайно, і приїжджі дівчатка, і з міст, і з-за кордону. Я дуже рада, що деякі з них, не всі, звичайно, але працюють і досить успішні візажисти зараз у нас у Луцьку. Це досить приємно, досить круто, як для мене, вчителя. Звичайно, перший вчитель – це саме ваш. Тому що коли вчиш, і перший твій учень, він не завжди візьме всі 100% навчання. Ну і, звичайно, навчання теж міняється. Що я вчила там 5 років назад, і сьогоднішня техніка – це все змінюється. А конкуренції не відчуваєте? Слава Богу, ми всі різні. Знову таки про стиль ви питали. У кожного свій почерк і свій стиль. Тому кожен знайде клієнтів. Вистачає жінок у нас, тому, я думаю, всім вистачить навести красу в нашому Луцьку. Зараз розпочинається пора, я б сказала, корпоративів, різноманітних свят. І коли, як не оці дні, жінкам хочеться виглядати особливо красиво. Що потрібно зробити для того, аби стати вашим клієнтом? Мене досить просто знайти, задати Наталія Кононюк. Google, і, звичайно, це покажуть і Instagram мою сторінку, і Facebook мою сторінку. Там будуть всі телефони. Під кожною фотографією я пишу свій номер телефону, де знаходиться моя студія. Можна зателефонувати, можна поговорити зі мною, написати. Ну, тобто, я відкрита, і стати клієнтом не важко. До речі, всі ці контакти ви зараз бачите на екрані. Можете зайти на сторінку в Інстаграм до Наталії, подивитися її роботи, ознайомитися, зрозуміти, ваш це візажист чи не ваш. Ну, а вам дякую, Наталія, за розмову. Вам хороших клієнтів, творчості і натхнення. Дякую.